Пане Олександре, вітаю вас в ефірі марафону. Отож, після значних руйнувань, яких зазнала енергосистема Хмельниччини в суботу 22 жовтня, яка ситуація станом на цю годину, зокрема в самому обласному центрі? Слава Україні! Героям слава! Вітаю всіх наших телеглядачів. Ну, власне, 22 жовтня це вже був черговий терористичний акт, тому що вперше Хмельницький і частина Хмельницької області терористичні акти отримали ще 10 жовтня, і ми ще від 10 жовтня не повністю встигли оговтатись. Ну а власне тільки виходили на повноцінне відновлення основних джерел живлення. В суботу дійсно ми мали серйозний терористичний акт. Частину ракет збили наші сили ППО, за що ми їм дуже дякуємо. Частина ракет, на жаль, прилетіли в об'єкти критичної інфраструктури, і складність заключається в тому, що окрім Хмельницької громади, окрім великого об'єкту критичної інфраструктури, терористичному удару був підданий також об'єкт в Шепетівському районі, а також Рівненська, Луцька область, Волинська, вибачаюсь, область. У нас система, в принципі, зав'язана, тому тут питання не відновлення заліза, тут питання відновлення всієї енергосистеми. Ми ще в суботу фактично забезпечили водопостачання, роботу каналізації і відновили десь на вечір порядка 75% електропостачання для населення. В неділю воно було відновлено на 98%. В неділю споживання було невеликим, очевидно, що через вихідний день. В понеділок, на жаль, споживання дуже сильно зросло. І дійсно вранці у нас близько 9 години почалися аварійні відключення. Приблизно 30% населення потрапили під ці аварійні відключення. Це не планові відключення, це не віяві відключення, це аварійні, тому що споживання перевищувало генерацію на той момент. Ну, але за приблизно годину вдалося відновити. На 98% ми вийшли з живленням. І до 18:00 сьогодні 98% мешканців міста були з світлом. У нас залишалося кілька багатоповерхових житлових будинків в двох мікрорайонах, тому що їхні підстанції просто немає звідки заживити. Фізично це зробити неможливо. Ми забезпечуємо туди генератори, забезпечуємо туди буржуйки в один з будинків, тому що він на електропостачанні, електроплити в них, і їсти не, власне, нема на чому приготувати. З 18 години у нас був задіяний вперше за довший час графік аварійних відключень, і знову ж таки десь приблизно 25% населення зараз з 18 години без електропостачання до 21:00. 21:00 електрика буде подана. Ну і в принципі ми вийдемо знову на показник 98%. Вода, каналізація працює, критична інфраструктура працює, у нас медицина вся на генераторах, тому жодні терористичні загрози нам тут ніякої шкоди не несуть. Ми за 10 хвилин переключаємося, працюємо, так само медицина з теплом, бо всі медзаклади, крім газових котлів, на твердопаливному працюють. Тролейбуси в нас 30% від загальної кількості впродовж дня їздили, зараз годину пік їздять. Завтра ми теж плануємо так само 30% випустити для того, щоб забезпечити можливість людям доїхати на роботу, ну або власне до місць інших занять. Працюємо, ремонтники працюють, енергетики працюють кожен день, і вдень, і вночі. Вся комунальна сфера, вся енергетична сфера працює, не покладаючи рук. І я думаю, що ми всі показуємо, що скільки б вони ракет по нас не кидали, ми будь-яке залізо відремонтуємо. А морально ми від того стаємо тільки сильніші, зліші, і маємо ще набагато більше бажання працювати на фронт, на перемогу, аби гнати цю російську нечисть з української землі. Безумовно, але ось влада багатьох міст, зважаючи на руйнування енергоструктури і перебої з електропостачанням, пришвидшеними темпами розпочинає опалювальний сезон для того, аби споживачі в своїх помешканнях менше вмикали електрообігрівачі та іншу побутову техніку. Як з опалювальним сезоном у вашому місті? Ми частково розпочали опалювальний сезон ще на початку минулого тижня,
ми заживили, тому що тоді дуже сильно впала температура. Було таке, що однієї ночі навіть мінус один був. Ми заживили наші всі медичні заклади, вони з опаленням. Ну і також заживили дитячі садочки. Всі дитячі садочки, які в нас працюють, а це більше 30 дитячих садочків на сьогодні, вони всі з опаленням. Вони отримують опалення в режимі постачання гарячої води. Тобто ми їх нагріваємо вранці, нагріваємо ввечері. Ну і маємо температуру в межах 18-20 градусів, чого наразі достатньо для нормальної комфортної роботи дитячих садочків. Населення, ми були готові подавати теплоносії ще 20 вересня. Вже 20 вересня ми закінчили всі технічні роботи, отримали паспорт готовності до опалювального сезону. Ну, але поки не розпочинали, і цього тижня не плануємо розпочинати. Температура, ну, сьогодні, до прикладу, в день була плюс 17, сонечко, ночі теж плюс 7, плюс 8. Тому, в принципі, намагаємось переконувати людей, що треба терпіти, не вмикати електроприлади. Ну, хіба у випадках, якщо є маленькі дітки, і то їх вмикати тільки вночі після 23:00, коли вже нема пікових навантажень. Тому що, ну, це, власне, дуже важливо. Це економія, по-перше, для кишені кожного, тому що за цих півмісяця люди від тисячі, півтори, двох гривень однозначно зекономлять. Це економія газу для держави, це для всіх нас надзвичайно важливо. Ну, і я думаю, що ми зможемо при такій температурі не починати, а як тільки температура буде понижатись, ми в Хмельницькому, у нас система так відлагоджена, що ми впродовж доби 95% споживачів подаємо, нам не треба там розганятись. Ми до всього готові, ми вмикаємося швидко, запускаємося швидко, і впродовж доби ми опалення для 95% споживачів забезпечимо. Так. А ось ви сказали, що порівняно з вчорашнім днем, сьогодні різко зросло споживання. Це ж, мабуть, не лише побутові споживачі, бо понеділок робочий день і промисловість. Чи маєте якийсь графік аварійних відключень для промислових підприємств? Власне, так званий ГОП, графік обмеження потужності, коли на промислові об'єкти подається менша потужність, він в нас застосовується 60 жовтня, і частина наших промислових підприємств і виробничих об'єктів, вони в обмеженому режимі споживання. І це теж проблема, тому що це робочі місця, зарплати, податки, економіка, а без економіки війна не виграється. Це другий фронт, який так само має ефективно працювати. Тому поки обходимось, по суті, обмеженням потужностей, дуже сподіваємось, що так і вдасться відпрацювати. Споживання сьогодні зросло за рахунок багатьох факторів. Це, звичайно ж, і населення. Вчора у субота, неділя, зазвичай хмельничан менше в місті в ці дні. Власне, школи, садочки, інші державні установи, муніципальні установи. Ну, це все зрозуміло. Ви основні риси роботи, яку проводите, нам окреслили.